Нападник на мечеті у Новій Зеландії постав перед судом. Нагадаю, Брентон Тарант убив 49 мусульман, ще 50 отримали поранення. Як пройшло перше судове засідання у матеріалі Світлани Чорнецької? Його заводять у наручниках та в тюремній сорочці. Він не промовляє ні слова, на обличчі ні тіні каяття. Засідання триває всього кілька хвилин. Призначений судом адвокат не просить ані приховати ім'я нападника, ані випустити його під заставу. Втім, суддя наказує розмити обличчя арештованого на фотографіях та відео. Брентон Гаррісон Тарант, ви не зробили заяву щодо своєї винуватості. Вас залишають під вартою. Наступне засідання у цієї справі буде 5 квітня о 9:15. Наразі 28-річному Таранту висунули всього одне обвинувачення у вбивстві. Але поліція обіцяє, що їх буде більше, адже його вважають винним у двох нападах на мечеті міста Крайстчерч. Разом із Тарантом затримали ще двох чоловіків. Їм поки не висунули обвинувачень. У мусульман зазвичай проводять поховання якнайшвидше, протягом 24 годин. Але враховуючи обставини, перед тим, як забрати тіла, ми мусили працювати з владою, щоб вони виконали свою роботу відповідно. 49 людей загинуло, ще 50 отримали поранення, 11 з них перебувають у критичному стані. Перед атакою Тарант розповсюдив маніфест, де назвав свій вчинок «помстою за теракти в Європі». У ході обшуків поліцейські конфіскували саморобні вибухові пристрої, вогнепальну зброю та боєприпаси. Він отримав ліцензію на зброю у 2017-му. Звичайно, новозеландці запитають, як комусь вдалося заволодіти такою зброєю. Справа в тому, що гвинтівки, які він використовував, були модифіковані. І наступним нашим кроком буде зміна законів щодо вогнепальної зброї. Наразі усі мечеті у місті патрулюють поліцейські. Те саме відбувається у Сполучених Штатах. Тут правоохоронців озброїли автоматами. Чатують офіцери і біля мечетей у Великій Британії. Цей хлопець хоче налякати мусульманську общину, сказати, що їй загрожує небезпека, але у нього нічого не вийде. Сьогодні тут збереться понад 2000 людей для молитви. Звісно, ми подбаємо про нашу безпеку, але покажемо, що не боїмося. Своє співчуття і солідарність із Новою Зеландією висловлюють люди у всьому світі. У Парижі загасла Ейфелева вежа. Панахиди провели майже в усіх європейських містах. У різних куточках світу люди приносять до мечетей квіти. А у Британії погрожують притягнути до відповідальності соцмережі, якщо вони не видалять відеоатаки, яку Тарант транслював наживо. Більшість соцмереж від Фейсбука до Ютуба активно знищують записи нападу, але численні копії продовжують з'являтися. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».